щоб плавати, щоб я й утонула. Трирічна Маша хизується рожевими нарукавниками. Бабуся пильно слідкує за безпекою дівчинки під час відпочинку на пляжі. Відпрацьовані дії у родині і на час повітряної тривоги. Ну, ми стараємося не йти, як повітряна тривога. Ну, якщо є, то ми збираємося йдем. Додому. Ну, ми живемо на першому поверсі, ховаємося вдома. Ця місцина популярна серед черкащан, хоча офіційно тут купатись заборонено, бо пляж не обладнаний рятувальним постом, ще й дно не обстежене. Проте людей це не зупиняє. Щоб нагадати про елементарні правила безпеки, рятувальники вирушили в рейд. Будь ласка, не нехтуйте правилами. Добре, дякуємо, будемо в курсі, бо дуже мало якби буває інформації, де можна скритися. Із собою взяли і манекен. На ньому демонструють, як надати першу домедичну допомогу. Руки обов'язково так не робимо, випрямлені руки у ліктях не згинаємо. Такий корисний інтерактив зацікавив дітей. Перевіряєш дихання, поверни голову. Так. Ні, сюди. Отак. Перевіряєш і дих, і дивишся на грудні клітки. З не меншою цікавістю настанову слухають і дорослі. Дуже потрібно. Дуже. У мене багато дітей, багато. 25 чоловік ми віддихаємо на воді. І я вважаю, що я такого не знала. Це дуже потрібна, корисна інформація. Продемонстрували надзвичайники також, як надати допомогу людині, що тоне. Зі спини бере його під руки. І на собі дотягує до безпечного місця. Смерть від утоплення прийнято називати тихою, адже часто у людей немає навіть сил закричати, щоб покликати на допомогу. Тоне тихо. І за чого багато хто цього не замічає. Вибивається із сил, на воді тримається тоді де-то 2-3 хвилини, тоді вона обично так лежить спиною доверху, 2-3 хвилини, і потім поступово йде до дна. Заборонити людям відпочивати у необладнаних для пляжного відпочинку місцях рятувальники не можуть. Втім, і нагадувати про правила безпеки не втомлюються. А чому обов'язково треба, щоб людина була на спині? Тому що якщо ви будете, якщо вам буде безпечніше і людина буде, людині буде комфортніше, навіть вона буде вона зможе дихати і не зможе захлібнутися. В області є лише 7 офіційних місць для відпочинку, які відповідають усім вимогам. 3 з них у Черкасах. Щодо кількості подій, вона зменшилась на воді, до кількості загиблих зменшилась, до кількості врятованих збільшилась. Тобто тими рейдами, які ми проводимо, залучаємо відповідні служби. Це нам дає змогу більш ефективніше і швидше реагувати. Загалом з початку літа лише на водоймах Черкащини зареєстровано 13 пригод на воді. Вдалося врятувати 6 осіб. Проте 7 загинуло, зокрема й дитина. Ірина Васюра, Денис Кононенко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».